Володимир Зеленський – персона, яка не потребує особливого представлення у Кривому Розі. В деякому сенсі він і його знаменита команда «Квартал 95» – своєрідні візитівки міста. Добре пам'ятають учня у його криворізький альма-матер. Вова Зеленський – з тих, хто завжди виділявся. Новорічні свята, з конячкою в першому рядочку. Був і активний, був сміливий, мог свою думку висловлювати вголос. Навколо нього завжди групувалися. І він був таким, знаєте, як ото живчик, заводний такий. У спогадах вчителів він залишився відповідальним і креативним. Наскільки мені здається, у часи навчання в школі він був м'якшим, можливо, навіть набагато м'якшим. Можливо, тому, що тут обстановка і не вимагала того, щоб він десь йшов всупереч якимсь подіям, особливо відстоював свою думку, оскільки він жив серед однодумців. Зараз, наскільки мені здається, він набагато більш жорсткий, хоча я розумію цілком, що цього обставини вимагають. Стежинка КВК розпочалась у школі. Згодом був СТЕМ, театр мініатюр, Криворізька ліга гумору і досить успішний старт у популярній тоді команді «Запоріжжя Криворіг Транзит». Попри юридичну освіту, пріоритет Зеленський віддав сцені. Телеканал «Рудана» можна вважати першим неофіційним місцем роботи основного складу «Кварталу 95». Згодом на криворізькій сцені зірки частіше сяяли у Палаці молоді й студентів. Навпроти – той самий мурашник, де виріс Володимир Зеленський. Сьогодні майбутнього президента вітає Трамп. Про нього як сенсацію пишуть усі видання світу. Звідусіль – прогнози і аналітика, у тому числі нумерологічна. Квартал, гімназія, рік випуску – повсюди цифра 95. Дев'ятка, вважається, вона несе енергію Марса, дійсня, активність, дає впевненість, дає ціль і направлення к дійству. П'ятерка – це і інтелектуальна цифра, і також цифра, яка зв'язана з інформацією, спілкуванням, комунікаціями. І ще один цікавий аспект цифр. Куда би ми не прибавили дев'ятку, вона завжди усилює рядом стоящую цифру. Дев'ятка – це правда вважається числом такого совершенства. На вулиці міста думки більш прозаїчні, хоча і з надією. Поживемо – увидим, поживемо – увидим. Хорошо взлетів, хорошо. Дай Бог йому, щоб він країну привів в порядок. Надіємося. Хочеться змінень в країні. За Вовіка, да, почему, скажите? Тому що ми його любимо. Нам надоело все старе. Ми хоч і старе, але ми хочемо нового. Затребуваність на нові обличчя висока. Так само високі очікування українців. Соціологія каже, змін виборці чекають вже в найближчі місяці. Чи буде з чим вийти до народу, скажімо, через 95 днів президентства.